Ой, ходила осінь, ой, ходила осінь, блукала, листячко в гаю фарбувала, стало листя гарне, барвисте, небо синє-синє та чисте. Золоті стрічки дарувала, їх березам в коси вплітала, а калині чудо намисто дарувала осінь врочисто. Осінь гарна, наче царівна, вся природа стала чарівна. Ой, ходила осінь, блукала і красу в серця розливала.